Ви дивитеся інформаційну програму «Вчасно». У студії працює ведуча Андріана Кофель. Доброго ранку. 15 випускників Ужгородської пожежно-рятувальної частини склали присягу. Долучилися до заходу колеги-рятувальники з Чехії. Урочистості відбулися в дворику Ужгородського замку. Побувала там і наша кореспондентка Оксана Ушакова. Бути рятувальником Іван Куруц мріяв з дитинства. Після служби в армії півроку навчався у рятувально-пожежній частині в Ужгороді. Я чувствував, що моє призвання, покликання. І тому я вирішив. Приємно, коли я допоміг якійсь людині, чую слова вдячності свою адресу, то я дуже приємно, то найбільша винагорода, яку хочеться почути і отримати. Володимир Балога зрозумів, що хоче бути рятувальником після проходження контрактної служби. Прийшов на пожежну, хотів спробувати допомогти людям, може повелося і врятувати кого-небудь, запобігти всякі різні там якісь проблеми. Справжнього рятувальника почувствую, коли щось серйозніше зроблю. Участь у заході взяли чеські рятувальники та надзвичайний повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радик Матула. Чеські гості передали управлінню закарпатським рятувальникам оснащення. Сьогодні відбулися деякі заходи, де делегація подивилася результати роботи. І, звичайно, йдуть переговори про те, що потрібно робити разом у майбутньому. І, звісно, йдуть переговори о том, що можна і потрібно робити в місті в будущем. Цього року присягу рятувальники вперше приймали в Ужгородському замку. Відтепер захід відбуватиметься тут щорічно. Про це сказав заступник начальника управління ДСНС України в Закарпатській області Володимир Цицей. Урочиста присяга працівника ДСНС – це їхній перший крок у їхнє професійне життя. У них на шляху буде дуже багато доброго і не дуже доброго, але сподіваємося, що цей перший крок запам'ятається їм на все життя, як і кожному працівнику ДСНС. І свій обов'язок, який вони присягнуть на вірність українському народу, вони будуть виконувати чесно і сумлінно. Після складання присяги випускників розподілять для несення служби у структурних підрозділах ДСНС по всій області. День відкритих дверей провели в єпископській резиденції в Ужгороді. Знаходиться вона в греко-католицькому кафедральному соборі. Всі охочі могли побачити зразки монументального живопису 18 століття. Деталі в сюжеті мого кореспондента Олександра Курти. Представники греко-католицького кафедрального собору організовують день відкритих дверей вже вп'яте поспіль. За словами єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана, цей рік можна вважати особливим. Цього року можу сказати, що Богу дякувати, є останні дві приміщення, які були відреставровані, де був відреставрований розпис. І я дуже тішуся, що діло дійшло до кінця. Наступний рік, надіюся, що буде відкритий вже єпархіальний музей в самому долішньому приміщенні. Мистецтвознавець Михайло Приймич каже, реставрацією залів займалась Львівська академія мистецтв. Єпископська резиденція, виконана у стилі бароко, має також риси класицизму. Ці класицистичні, необарокові, барокові форми є настільки унікальні на наших теренах, що вони відрізняються помітно від будь-якої іншої будови. Для Закарпаття очевидно, що вона є найунікальнішою, бо навіть будемо казати, це є така образотворча архітектурна пам'ятка, яка творить обличчя Ужгорода. Бо коли ми заїжджаємо до Ужгорода, то резиденція з кафедральним собором – це є те, що є неповторне взагалі з усієї архітектури. Відвідувачі єпископської резиденції могли переглянути короткометражний фільм про єпископа Блаженного католицької церкви Теодора Ромжу. Коли у 2001 році святіший отець Іван Павло ІІ відвідав цю країну, то зарахував Теодора Ромжу велику блаженну. Вразило, чесно, цей зал. І вразило теж, хто робив реконструкцію. Це Львівська академія. Я сама її закінчила, але я ніколи не думала, що такий вклад. Вражає. Настільки душевно, спокійно. І я дуже рада, що змогли це зберегти для майбутніх поколінь, що це потім зможуть побачити мої внуки. Було цікаво дізнатися, як всередині виглядає все. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.